погнали. Хто сьогодні у нас гостя? Принц, який виріс кобиляками. Ви трибеньки по-українськи. Нігерійський шансон. Бананів нема, бананів нема. Брат-близнюк, де він загубив своє око? У нього дуже мутна історія. Ти мені зуби заговориш. В нас є один конфлікт. Можна не показувати, як ми будемо їсти, бо я, коли їм, я страшний. Напій у гугуру. Встаєш і все від нього встає. Ще один лайфхак. І всі жінки хитаються. І я не проти.